Близько 2000 шанувальників вітали переможця пісенного конкурсу «Євробачення» Сальвадора Собрала у аеропорту Лісабона. Люди вигукували ім'я співака та наспівували переможні рядки. Сальвадора та його сестру Луїзу, яка написала пісню для конкурсу і виконувала її на репетиціях за брата, від фанатів захищав із десяток полісменів. В соцмережах переможця вже привітали президент та прем'єр-міністр країни. Зараз співак відпочиває. Через вроджену ваду серця «Євробачення» далось йому нелегко. Вже цього тижня Португалія планує почати переговори з Європейською мовною спілкою щодо підготовки конкурсу у 2018 році.